Хвала! Біжить, диви, який гарний у ній. Доступний секс. Безкоштовний! Це ж пілі-вілі просто на дорогому побачити. Любий пердюш і зразу 100 баксів. Оця кресуня пішла голою купатися і бомжів зібрати. Будь готовий посидіти в тюряшці і надовго. Всім привіт! Ви на каналі Hello Heaven. Ми в Майамі, де доступний секс, де чоловіки з жінками на рівних правах. А ще вони, коротше, договаряються шпілі-вілі просто на дорогому побаченні. І це жестячок. Чому на побаченні? Без побачення. Коротше, ми розкажемо все, як вижити в Майамі, скільки треба заробляти, чим треба займатися. І що краще для життя з сім'єю або коли ти одиночка. Запам'ятай одне. Майамі – це любий пердюж і зразу 100 баксів. Що б ти не зробив, це 100 баксів. Я не знаю, скільки тут треба заробляти так, щоб дуже комфортно себе почувати жити, тому що все страшенно дорого. Тобто ти йдеш в ресторан, будь готовий відлистати як мінімум соточку за свій дінер. І це мінімум. Тому що тут ще й додають, от прайс тобі дають, да, там в кафешці, а ти ще офігіваєш, коли тобі дають повний чек, да, а там ще такс. Такс, а не заплатив такс в Америці, будь готовий посидіти в тюряшці і надовго. І так, як вижити українці в Майамі, якщо ти приїхала і в тебе там грошенят якби на дорогу і на перший час там буквально до моменту устроїться на роботу? Це печаль, тому що будеш бігати, як не знаю хто, як мінімум 2-3 роботи, щоб тільки себе прогодувати, зняти жильо, а ще якщо ти з м'яленьким англійським, в тебе... Шанси, так, уменьшаються. Дивись, перший час можна купувати продукти в супермаркеті, тут дуже якісна їжа, дуже класні продукти. Ми раніше думали, що в Америці ну, не дуже їда, да? Але так. Зараз самі переконалися, що продукти, якість продуктів дуже-дуже ну, високої якості. І на кожному продукті написано там з ГМО, без ГМО, тобто вони так настільки придержуються всі закону, що ну, роблять точне-точне описання, не мають права обманювати споживача. Скільки коштує твоя хатина? Ну, хороша хатинка, так, щоб реально тобі комфортно було, твоїй родині, там, це мінімум 6-6,5 тисяч доларів. Угу. Да. А тепер рахуй. Це в Майамі, це в даунтаун, це класна квартира, це 120-150 квадратів з хорошим ремонтом. Враховуючи те, скільки коштує навіть тут готель, менше 300 доларів за сутки немає готелів, просто немає. Тобто це виходить десь десятка в місяць тільки на проживання. Тобто квартиру знімати набагато ну, вигідніше. Якщо ти будеш купувати частину продуктів в магазині і інколи ходити по кафешкам, тобі хватить десь ну, десятки п'ятнашки на місяць на родину. Не тільки на тебе, на родину. В общем, ситуація яка? Якщо ви, дівчата, думаєте, що о, приїду в Майамі, тут рибне місце і бистенько перестроюсь, то я хочу вас запевнити, що такого не буде. На жаль. Ну, і чоловіки відрізняються. Вчора ми зустрічалися з українкою, яка живе тут вже 12 років. Вона сказала, що чоловіки, на відміну від наших чоловіків, не дуже поспішають впечатляти на перших побаченнях. Не кидає тобто, тобі під ноги шуби і бриліанти. Да, тобто вони мають переконатися в тому, що у вас щось серйозне, і лише після цього починають вкладуватися. А ще ми дізналися, що тут чоловіки весь час сорівнуються з жінками, бо жінок сильних, успішних дуже багато, чоловіки все-таки хочуть бути на першому місці. Тому ці феміністські іноді ну, передози, які тут в суспільстві, їх дуже багато, ну, не дуже та й привітаються. Хоча в Америці там ну, супер-супер рівноправ'я. Все одно чоловіки хочуть бути чоловіками, щоб жінка займала типу, своє місце. Да, тут сильні жінки і ще з мозгами чоловіки бояться. Да. Тобто тут треба показувати, що ти трошки дурочка, тому що іначе один, другий, третій, четвертий, в общем, буде так. Всі пробують, ніхто не бере, а в результаті ти сама і тягнеш далі своє життя сама в своїх руках. Тож, дівчата, свої залізні яйця, пам'ятаєте, як да, треба як, сильна сама для себе, а для чоловіка, боже, не можу без тебе, у мене там диванчик, ножка зламалася, підніми, а я на ньому буду сидіти ще і почини. Хочу сказати, що треба бути дуже-дуже обережною з одруженнями в США, тому що коли ви захочете розлучитися, це все не так просто. Якщо чоловік просто не захоче вам давати розлучення,
він може навіть не виїжджати з вашої хатини. У нас просто знайома дівчина, яка хоче розвестися з чоловіком, вона просто платить шалені гроші адвокату, і чоловік вже 2 роки не виїжджає з її хати. Вона купила тут нормальну таку хату собі в Штатах, ну, свій будинок, за який ще виплачує кредит. І чоловіка вона не може позбутися. Ми порадили її там нагнати додому всяких переселенців. Циган також і бомжів зібрати. І щоб його життя стало невиносним. Так, і це відносини трошки спортились тоді, коли вона почала успішно працювати, більше заробляти. І все, у них почався компетішн. І ну, з цього часу, потім, коли почався компетішн, він почав общатися з іншими жіночками, і вона його одразу послала. Вже 50 штук заплатила адвокату за те, щоб він хоч якось їх розвів. А він її розвів. Найкрутезна фішка в Майамі, що таке може бути, общественний транспорт тут безкоштовний. Тобто ти просто заходиш в автобус і їдеш по всьому Майамі, куди тобі треба і все. Тобто прожити отак можна. От ми як лохи хотіли в перший же день купити собі екскурсію на автобусі. Можна було просто сісти на безплатний автобус і проїхати по Майамі. Ну смотри, ми не лохи, ми не повелися. Хочу сказати, що тут майже весь Майамі іспаноязичний. Да, хола! Якщо ти не знаєш іспанської, в тебе хромає англійська, то важкувато буде. Важкувато тебе зразу починати вчити англійську, бо просто капець. Є тут слов'янські райони, всі діла. Ну, ти не за цим приїхала, щоб варитися в тому же, да? Треба мінятися. Так, треба рухатися далі, а для цього потрібна мова. Ну, знаєте, з ким ми не спілкувалися з українцями, які вже тут проживають, там хтось рік, хтось 12. Всі вражені, всім подобається, всім ніхто класно. Ніхто не хоче від'їжджати. Країна можливостей. Якщо тут ти пашеш, а тут ти можеш вижити лише, якщо ти пашеш, то ти знаєш, за що ти пашеш. Тобто ти заробляєш. Це якийсь період в житті, наприклад, там хай 10-15 років ти пашеш, але ти розумієш, раді чого. Це не просто ти в'йо, тому що в тебе все. Така робота. І все, так. Візи не дають цим дівчатам, які, ну, немає в них... Скажімо так, твердих доказів, що вони дуже прив'язані до України і, в общем, не дають візу, якщо бачать, а вони дуже хороші психологи, інтерв'ювери, що ви збираєтесь працювати в Макдональдсі. В общем, така ситуація. Вологість. Тут неймовірна вологість. Волосся, речі. У нас просто в готелі всі речі мокрі. За 6 днів, які ми тут були, Вона, якщо що, шубу з Азербайджану привезла, і вона тут... Вона просто в мене мокра норкова шуба, вона просто з неї тече, я не знаю, чи вона виживе. Дутик ніякий не могла дійти. Думала, що коротеньку таку просто накинути і все. В Майамі 22 градуси, вона може в шубі хотіла їхати. Кажуть, що влітку тут ще гірше, що тут ще більше вологість і так далі. Ми купалися, до речі, в океані. В общем, оця креслення, пішла голою купатися, тому що купальник не взяла. І в чому мать родила, пішла купатися. Серед білого дня, я в шоці. Ну, я такого не бачила. Це ж можливостей, свободи, що хочете робити. Я не знаю, якби, що я казала би в поліції, коли б тебе це пов'язало, і ти там сиділа в каталажці. Ти б що казала? Ти б мене просто віддала з руками і ногами. Ти б дуже не вписалась. Сказала, слухайте, забирайте її. Вона вже мені, це саме, ночі спить, хрипить. Да, в смысле? Я тривожусь, що я не можу класно тут виглядати. Це як на Балі, тут такий клімат. От, ну, для жінки важливо класно виглядати. Я не знаю, дівчата, як ви живете в Майамі і залишаєтесь гарними. А гарних жінок, до речі, ми тут не бачили. От чесно, у нас зараз не корона, не зв'язна болезнь, нічого. Гарних жінок, це тільки чорненькі. Ти бачила чорненькі? Ну, такі мексиканочки, якісь кубіночки, так, более-менее. І то, у них, знаєте, якщо тут все дуже гарно, то внизу просто... Бампер. Бампер. Так. А у чоловіки? То не я. Ти ж не бачила. Тут просто культура тіла. Тут дуже багато доглянутих чоловіків. І є така фраза. Fuck with 8. Oh my packs. God. Fuck with 8 packs and marry 1 pack. Типа займайся коханням з 8 кубиками на животі, а виходь заміж за 1 кубик. Да, он дві збіжить, диви, які гарні у ній. Ой, що покажемо, давай покажемо. Підожди. Вон він. Він побіг, зараз ми його заснімемо. Вон він.
кресончик. Короче, вони тут всі підтягнуті, дуже красиві, класні такі, і вічно посміхаються, тобто знімають, пікапять, і що хочеш таке. А ще дуже велика кількість тут крутезних тачок. Всі, майже всі таксі – це Тесла. Лена вияснила, що якщо ти будеш жити в США і захочеш собі взяти в кредит Теслу, то 300 баксів в місяць треба за неї платити. Так, да, і це на самом деле дуже прикольно, що так от зробили Теслу доступною. Да, такою, доступною, да? Тому що, ну, 300 баксів в місяць, і щоб їздити тут на тачці, а не перебиратися якісь автобусами там і так далі. Ну, просто щоб ви розуміли, тут випити каву, ми були на виставці, я взяла 4 кави і 4 пиріжка і заплатила $98. 4 кави і 4 пиріжка. Просто от в такому буті. Навіть це не кафешка, не Starbucks, там, ну, тут ціни. Плюс налог, плюс обслуживання, і ти не можеш не вибрати сервіс, да, обслуживання. Ну, типу, треба залишати. Ти що, тебе проклянуть? Чорний список заведуть. Жень, як ти скажеш, взагалі, слід сюди приїжджати дівчатам? Да, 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 да. Так, давай запишемо слідуючий випуск. Як познайомитися з чоловіком, як вийти заміж? Да, як вийти заміж за американця. А потім всі плюси-мінуси, всі плюси-мінуси. І як його взагалі закохати в себе? До речі, трошки поспамлю, тут дуже-дуже високо ціняться українські чоловіки. Подумайте, чому. І так, hello, Хелен, були з вами на каналі Женя і Лена. І ми, в общем, зараз будемо записувати ще один випуск. Як вийти заміж за американця? Ха! Так, лайки з вас і коменти. Що б хотіли в наступних відео побачити від нас, зразу пишіть, окей?